Вітаю, друзі! Це Євгенія, і ви на каналі «В'язана мрія». Так, ви знову бачите цю мою шаль, але це тільки для тих, хто ще не бачив мого дуже докладного відео про те, як її в'язати, там і описи, майстер-клас, як в'язати квіти, поєднувати деталі. Якщо ви не знаєте, з чого в'язати, як в'язати, все туди. Посилання я залишу під цим відео, в описі, в коментарі, взагалі-то дивіться. Не пропускайте, не пожалкуєте, ваша зима буде теплою, затишною і нічого не треба буде боятися, ніяких холодів. Отже, це все. Я просто декларую, що я закінчила, бо це відео, це мій влог про все, що я роблю. Ну, от я і кажу, що шаль я таки закінчила, і ви маєте змогу подивитися, як і що робити. Ось так, дуже-дуже стисло, а далі ми переходимо до моєї нової роботи. Отже, друзі, це мій новий процес, який я анонсувала у попередніх відео. Бачите, це Rose Garden від Yarn Art. Неймовірно яскраві, неймовірно соковиці, дуже красиві ниточки з таким гарним переходом від жовтого до темно-синього. Ось бачите, я дещо вже зв'язала. Але про що я хотіла вам розповісти. Дуже добре, коли від іншого процесу залишається ось такий клубочок ниточок. Це дуже доречно, тому що можна спробувати зв'язати візерунок, який ти обрала, і не розпускати ось основні ниточки, не, так скажемо, не плутати їх і не використовувати зайвий раз, щоб вони не зіпсувалися. Для цього ось такі залишки дуже гарні. Так, це від пуловеру Ніченька, ось такі залишки в мене залишилися. І я зв'язала візеруночок. Так, я вам обіцяла, що цей новий пуловер, це буде повтор пуловеру Ніченька, так забажала моя мама. Але так, нещодавно ми з нею посиділи, порадилися і зійшлися на тому, що у тому візерунку забагато, ну так скажемо, дірочок. Він дуже такий прозорий, і це буде їй не зовсім зручно, вона буде відчувати себе некомфортно, і тому ми переглянули візерунок, обрали інший, ось такий. Оце частина кокетки, це більша частина кокетки. Тут так, тут такий собі більш кружевний візеруночок, дірочки є, але це зверху. А чим нижче, тим ширше будуть ось ці смужки вертикальні і менше дірочки. І, ну, взагалі, то це буде більш комфортно для неї. Ось ми так змінили візеруночок. І я спробувала його насамперед на залишках, як він буде виглядати. Знайшла в інтернеті, знову ж таки в інтернеті, мені сподобалися оці нібито павучки ось тут зроблені, ну, дуже гарно виглядають. І ось це я зробила, спробувала і, бачите, без ніякого ущербу для оцих от основних моїх ниточок. А тепер, коли я вже знаю, як буде виглядати основний візерунок, я можу в'язати далі. Ось вже в мене жовта така смужка, дуже красива. Тут, мабуть, вже і другий рядочок. Ось так, ось тут один рядочок, бачите? Ось тут пішов отаких от додавання. Тут вже другий. Майже скоро перейду на ось ці павучки гарні. В'яжу від вузлика до вузлика, тобто зв'язала з одного клубка, з одного моточка жовтий перейшла на інший, тому що розмір доволі великий. А якщо розмір великий, то це потребує двох моточків Rose Garden. А мама хоче, щоб це було неабищо, а саме ось такий переход від жовтого до темно-синього. І щоб його зберегти, треба в'язати від вузлика до вузлика. Ось я зв'язала з іншого моточку жовтий, перейшла на цей. Далі буде
додавання однієї такої світло-зеленої ниточки, з'їжу її і знову перейду на інший моточок. Так, це не дуже зручно, так, це додає клопоту, але куди мені поспішати? Це ж моє хобі, і створюю я це для своєї коханої людини, для своєї матусі, для моєї рідненької. Куди мені поспішати? Та нікуди. Та нікуди, аби їй сподобалось. От кокетку я вже почала, бачите, ось так воно буде. Це що стосується мого нового проєкту, це ось цього пуловера. Що стосується вишивки, яку я анонсувала у минулому влозі, ох, друзі, пробачте, але до неї в мене руки, ну, ніяк аж не дійшли, бо, ну, зараз же ж серпень. А серпень – це що? Серпень – це заготівля, серпень – це консервація. Якщо ви перейдете на мій TikTok, і про який я говорила, то ви побачите, чим я займаюся, ну, майже весь свій вільний час, і нав'язання небагато, дуже небагато часу залишається, ну, що робити? Але зима все з'їсть, і зима все спросить. Отже, друзі, потихесеньку в'їжу, творю, витворяю, називайте це як хочете. Якщо вам сподобалось, то ставте свої лайки, підписуйтесь та жміть на дзвіночок, тисніть, не забувайте, тоді ви завжди будете в курсі всіх моїх нових відео. Не забувайте також про те, що я записую аудіокнигу українською в'язанням без сліз видатної англійської в'язальниці Елізабет Циммерман. Там у неї неймовірний, крутезний, дуже несподіваний погляд на в'язання. Якби ж я одразу прочитала цю книгу, я б не відмовилася від в'язання светра з жакардом. Ну, чесно, а тепер ось відмовилася і трошки про це жалкую. Ну, нічого. Я здобула новий досвід завдяки цій книзі і буду наступну свою роботу, мабуть, в'язати саме так, як вона радить. Отже, друзі, не зволікайте, тисніть лайк, тисніть дзвіночок, підписуйтесь. А ще, так, друзі, діліться цими відео, бо це ж український контент. Ну так, його мусить бути більше. Ми мусимо підтримувати свої ріднесеньки. Отже, діліться з друзями, нехай це набирає популярності. Отже, друзі, до наступних відео. Гарних вам в'язальних хвилиночок, мирного неба та злагоди. Завжди ваша Євгенія.